Так, всім привіт. Заїжджаємо ми на новий об'єкт. До речі, цю газову петлю я десь знімав, колись ми прибули. Значить, що в нас тут лежить, відпочиває качемчик з різними заслоночками, там щось дороблялися, все саморобне тут. Доробочки були, переробочки. Люди натішилися їм. Бачимо, навіть від регулятору було. Ви бачаєте, що шум, що вітер шумить. І буде качаємчик, на його місце стане борт. Йдемо подивимося там будиночку. Так, ну і сам об'єкт. Сам об'єкт, трошки світла не дуже багато. Значить, тут був качаємо, той, що ми бачили, вже борт встановлений. Димохід. Щось тут підрізали, бачу щось. Що не знаходило чи що? Що? Щось різали, не знаходило чи що? Ні, я відрізав, щоб мені потім легко було знімати. А, щоб знімати мало було. Да, якщо щось там туди долізти, то я ото там тільки чуть-чуть дати, я тобі подрізав. Все ясненько, питання має. Ну, сюди було б добре, якби таке залізне коліно розборне. Легко чиститься, тоді було б добре і з ревізією. Значить, борця на місці, файно все підійшло, двері в ту сторону, що треба нам відкривати, все добре, все гарненько, димохід на місці. Що в нас тут? Зроблено було дюйм з четвертю, і вже ми вирішили таким способом іти, із-за того, що ну, багато деталей використати, розумієте? Все по-новому купувати. Намагалися мінімально бюджет стиснути. Те, що треба, купляли. Те, що купляли. Тут бачимо цей забір. Ну, саме розумієш, що це неправильно зроблено, влетяний з котла. Це на будиночок ішло, бачимо, забір. Триходового немає, будемо ставити. Тут десь тепломікс, герц каже, начебто він працював нормально, його залишимо. Бочечка, бачимо, тут десь писало, не писало. Таку ми показували в наших відео, вона вже казали 800 літрів, це ще тоді була вона чи 750, її називали таку саму бочку, я не знаю, що виробник. Змійовичок, бачимо, є тільки що, наскільки від верха, ще скільки залишається. От дивіться, як воно роблять. Незрозуміло. Ну, браточка запалення могла б бути, просто тут Адамович він, бачимо, різав ремсом. До речі, от оригінальний німецький ремс. Я його сліда, може сліди відключа. Відключа сліди. Все ремсом різалося тут. Повірте, нічого не варно було, була там труба. Будемо все робити по-новому. Будемо все робити по-новому. Ну що, побачимо, що з того вийде в нас. Так, запчастин. Запчастин ми купили дуже маленьку. З таким розрахунком, щоб все використати. Але тут було, я був давно, забув тут звороточка дюйм з четвертю, а подача була півтора дюймова. Подачечка була. І так воно все тут начудено. І ми будемо ще трошки переробляти. Ще не знаємо, з чого почати. Що почати. Тут частинка старої котельні, що була на тому котлові обв'язочки. Тут частинка обв'язочки. Бачимо, тут є тепломікс. Для чого нам купляти другий, якщо він працював нормально. Ну як нормально, ми не знаю, як він працює, за те, що навіть термометра не було. Але я думаю, що він мав би працювати непогано. О, там бачимо, відвід теж був на мале коло брало. Це подача. А тут на мале коло брало. Це була подача від котла. Півтора дюймова труба. Де можна, ми постараємося ці коліна, вони міцні. Використати, якщо підійде. Різьби постараємося використати, готові різні ремсом. Якось так. Зараз поки що плануємо, що почати, ще не знаємо. Єдине, що. Що крани китайці. Ай, такі страшненькі крани. Якби я знав, то я замовив більше нових кранів. Я не знаю, тут є нові крани трошки. Пару штук є. Подивимось, як де щось замінимо, де щось залишимо. Щось залишимо. Великих кранів взагалі ми не брали. Ну, зверху значить не будемо ставити, як кран раз не було. Погано, що клапани взяли 32-го наверх, треба 40-го. Щось будемо думати. Ну далі, нам здається, що якесь відео не і від цієї котельні, насправді це нас і йшла так робота сьогодні. Треба було поїхати забрати передачу із Луцька, із магазину. Мінотрубу ми замовили, тут вони возять по, майже по всій Волинській, та напевно не майже, а по всій Волинській області. Дивимося, яка Волинь, це вже вам не Шацьк, мабуть би далековато від Шацька, але все одно це неподалік річки Прип'ять, є таке озеро, гарна природа у нас тут. Значить, зараз їдемо, заберемо трубу напряму, якби так кажуть, не з магазину, а напряму з машини. І їдемо продовжувати робити. Ну, все покажемо, як у нас була така робота. Ну, гарно тут, вода така холодна виглядає, але гарна.
Волинь – це край озер, ну і річок багато. Їдемо. Так, значить, що ми? Автомобіль з Луцька, труба вже в нас. Труба в нас, пилоти ми сюди заложили. Рокла там із нашим станочком. Десь вдома ми подивимося, що той станочок портує. Газуємо далі. Газуємо далі на об'єкт. Отакі нас пригоди. До речі, там хто може бачити попередній сюжет, де відправляли на делівері. Котел потім везли на нову пошту. От це той самий день. Це ми тут їздимо, їздимо то по ратам, то по гірниках. Нічого, зараз ми налаштуємося на роботу, щось ми з того придумаємо, що зробити з тих деталей. Думаю, робота має піти в нас. Котел борця, він так зварений, тут немає, ну, розширення немає, цих пластин, всі однакові від початку до кінця. Із-за того вони зварено все під нахилами. Хтось казав мені, треба кривого котла зварили, бачимо, тут нижче, тут вище, на підйомчик. Проходимо рівним, перевіряємо. Тут має бути підйом, сюди має бути підйом, сюди має бути підйом, тобто до виходу. Звороточка самі нижній точці, по діагоналі подача самі верхній точці. Отак підйом і перевіряємо обов'язково всередині. Може десь сварка, десь поміна, може ще щось. Бачимо трошки, бачимо, є така деформація. Натискаємо на цю сторону, щоб було добряче та булька бігла. По всіх цих, по всіх пластинах теплодійника перевірили. Бачимо, тут все добряче є. Ну, ми далі ще підложили на підкладі. Якщо не вистачає, якусь смужечку металу підложити. Якщо не вистачає нахилу. І на колосничок обов'язково. Це також важливо. Все, біжить, значить, на підйом до подачі. До подачі, до виходу з нашого котла. І на наємність. Раз порівнюємо все добре, можна продовжувати далі нашу роботу. Можна продовжувати. У нас сюрпризи. Я не знаю, чи можна передати на відео. Я попробую рівня взяти. Ми розігналися, як в теплоакумуляторах борця. Робиться трошки під нахлом ця труба. Бачимо, що зробити тут плюс-мінус. Бачимо, куди біжить. Ось тут паралельно. Треба, щоб туди був підйомчик, щоб повітря виходило в теплоакумулятор. Вже ми таке раз було на житті. Мучилися. Так робити не можна. Навіть не знаю зараз. Запакував все акуратненько, а потім побачу, що воно не туди. Хіба може якусь трубу всунути і воно деформувати. Попробуємо сюди ставити трубу і силою просто деформувати метал, бо то нікуди не годиться таке. Нікуди не годиться. Ну як так варить? Як так варить? Від бочки йде на підйом туди. Ну як так можна придумати теплоакумулятор? А ми протратили часу і нічого не вийшло з того. Викрили ми з того трійника, що пакували. Бачимо, як підйомчик йде до стелі. Закнули трубу. Попробуємо за ту трубу гнути. Не знаємо варіанти, які аж голова задиміла. На простому місці вже б подача була б готова. На котлові бачимо, є труба. А так, через таку дурницю, не знаю, що зробити. Будемо щось думати. Ну і що? Наш варіант роботи. Бачимо, підйомчик пішов туди. Закрунули 1,5 дюймову трубу з різьбою. Давонули. Тут воно мусило податися, ніде воно не заперлося. Тепер вже можна робити нормально. По-людському. Зараз будемо назад спаковувати те, що розпакували. І робота піде далі. Заодно ми дивимося, які різьби. Різав Ремс. Це не наш Ремс. Це Різав Ремс оригінальний. Ну, тут це трошки залишки льону. Різьба гладенька, гладенька. Різьба чіткенька. Мабуть, треба було зразу зібратися. Раз в житті на Ремса. І я його запитав, що там він десятками років працює. Жодних поломок, жодних проблем. Нічого не тупиться, не зношується. Так що Ремс, він своїх грошей вартує.
вартує своїх грошей. Ну, пішли ми таким шляхом. Я просто, коли купував різборіз, я не знав, що він мені так треба. Я думав, що там для різборіз треба, не треба. Обходимося. Купив, думаю, як можна без різборіза? Це ж так недобре. Просто такий дискомфорт, десь таке місце є. Так хочеться різборізом нарізати. А тепер бачу, якщо багато працювати, то ремс продає. Ну, поки що ми такі там професіонали, що постійно в роботі, то воно може поки поконає нас. Трошки щось там, щось те, що є, те, що так, думаємо, знаєте, хочеться, щоб і деталі використати, і якось планувати. Ще немає такого остаточного рішення, але більш-менш якийсь напрямок є роботи вже в нас. Ну, особливо немає що такого знімати, вже знімав в кінці. Намагаємося використати всі тринички, тут стільки тих триничків різних колін різьбових, все на різьбі було. Це різьбове, бачимо різьбове. Різьбове, ну, бо робилося без зварки практично. Десь там трошки є щось там вареного. Якось там щось приліпили, хлопці. Якось приліпило, не тепло. Хочемо використати якось. Там було під 32-го, другу, під 40-го, то ми перейшли там. І 40-ві на 32-го. В принципі, буде жити триник. Знов 40-ві, ну триника 40-го брали. Ну що, ми за розширювача забувся, думаю, в той час зроблене. Злива немає, ну в принципі без злива жити можна, якось там обслужити можна інколи. Зараз ми його перевіримо, тис, поки немає води, то... Але ще ж не в тому річ, що він бачимо, куди впаяний. А він впаяний зворотку, то що від будинку. Але тоді було нормально, чого нормального було, бо не було триходового клапана. А зараз у нас вже буде триходовий клапан і... Туди він не піде нам, скажімо так, недобре буде, м'яко говоря, недобре. Немає ще, у браточка взагалі немає. Ну, котлові, не котлові, на будиночок вже лата, бачимо, я спакував. І тут десь триходовий тут теж. А котлові підміщено в такому стані. Оце. З цього все треба ще розкрутити, місцями, щоб позакисало. Клапан. Крани, напевно, ми нові поставимо щось так. Побачимо. Вирішили перевірити кити скобачкові. Ото красота. Оце красота. Я не вляю, як вони палили. І що їх було тут із тиском, то навіть важко уявити. Важко уявити. Це на рівень спрацьовування клапана. Water system. Там із завода було, не видно, до затерто вже скільки було з завода. Скільки було цього? Півтора. Півтора, де 2-3 взялося? Накачали ще? Накачав, може, то не дав. 2-3 бочкові, уявляєте? Як качав, то чим міряв, не знаю, ну, цей бачок... Ні, 4 було з завода. Да. А, 4 було? 4, ну, то максимум. От із-за того не треба перемотувати відео, бо такі цікаві моменти якраз пропускаються. Ну те, що ми просто робили, там не було що знімати, значить, прийшов господар, розпитуємо за тиск. А каже, постійно були проблеми, що захолодає і падає на ноль. Вибуховий клапан стояв, клапан вибуховий з'єднаний з каналізацією, з каналізаційною трубою. Десь туди йшов він, каналізація, бачимо, отвір був. Бачок перекачаний. Ну, я не знаю, це вже не то, що помилка, а це вже, ну, взагалі не, як то кажуть, ніякі ворота. Він починає палити, тиск росте, клапан, ну, наша версія, що клапан спрацьовував, зайвий тиск стравлював каналізацію, захолодає, тиск падає, ну, на нуль. Тому що бачок, ну, не піддавлений назад. 2-3 було в бачкові, уявляєте? Ну, це я не знаю. Ну і постійно, каже, було проблема, каже, буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль, по цьому контурі буль-буль-буль-буль-буль-буль. І ніколи, каже, добре не можна було, каже, цілий день палиш-палиш, донизу до 50 ледь, ледве можна було догнати. Ну там котел трошки не такий, але тут і були проблеми об'язці, я не знаю, оцей мене, чудо-клапан, трошки напрягає, щоб він нас не підвів. Або замовити разу було такого, з тою термоголовочкою, багато людей там не зверталися.
з проблемами, підкажіть, в чому проблема. Я підказав, переробляв такі клапани і забулися про ті біди. Хоча вони можуть добре працювати, можуть не добре. Чи він добре працював, ніхто не знає, бо ж не було термометра навіть. А постійно щось тут буркало, запровітрювало. Тобто, ще не, ну, котла міняйте, міняйте. Я не розпитував, що то які проблеми. Вже коли під час роботи розговорилися, тут якби добра такого і не було. Добра не було. Ну, монтаж був, звичайно, м'яко кажучи, неправильний. І з такими грубими помилками. Ну, таке діло. Ми трубу не пускали по стіною, кинули напряму. Тобі ж там вікно, щоб не прикривало нічого. У нас воно виходить нижче. Менше лишнього метражу. І нас бачите, що вихід цієї сторони. Буде все прекрасно. Побачимо, запустимо, чи нагріє цю бочку вже. Яка різниця? Ну, господар побачить різницю. Хоча він подумає, що все справа котлові. Котел, ну, проти кечема, звичайно, це ніяке порівняння не йде. Це, як то кажуть, небо і земля тут. І по потужності, і по об'єму камери згоряння, і по КПД. Тут по всіх параметрах. Колосничок водонаповний, там мені пишуть, така не розумієш, там зона горіння. Колосничок водонаповнений, це дуже добре. Це дуже добре, це знову ж таки об'ясняю людям, що зона горіння, ваше догоряння, отут йде, в камері догоряння, отут має бути висока температура. Тут було б добре, якби зафутурувати, це було б супер. Колосник, там поступає холодне повітря, там тільки-тільки починається якась реакція, а зйом додається відчутно, бо ну, було, що переробляли котли на колосничок з водою. Ну, цікаво побачити. Котел дійсно, що там буде різниця, але знову ж таки, якби на тому самому котлові переробили ми на цю обв'язку, система була б, ну, набагато цікавіша. Єдине, що не знаю, що з цим буде. Якщо щось не так, господар каже, та треба вже купувати другого клапана. Я ж не знаю, як він працював. І ніхто не знає, як він працював. Може, дасть Бог, і буде добре працювати. Ну, не було термометра, розумієте? Зроблений монтаж, немає термометра. Що там відбувається в вузлові підмісу? Це така, знаєте, темний ліс. Ніхто не знає. Це велика тайна. Термометри треба ставити. Термометри. На виході склад термометр, на вхід склад термометр. На будиночок термометр, там де буде йти, бачимо тут гілочка після насоса, буде термометр, щоб знати, що там відбувається. Так що, кіт в мішку. Ну і не було регулювання температури на будиночок, я не знаю, йшлося напряму, якось так. Ну що я можу сказати, людина дзвонить, кажу, я зараз зайнятий, ми працюємо на виїзді, тим більше, що тут зв'язок дуже поганий, і поговорити нормально не можна. Добре, добре, кажу, я все розумію, я позвоню, кажу, 8 годин вечора. А я 8 годин, що не зайнятий. Ну, кажуть, бо давайте в 10 посунять, я 10, що не зайнятий. Щоб ви знали, скільки в мене було сьогодні дзвінків. І кожен дзвонить, ви відпочиваєте, ви себе шануєте, для чого ви так працюєте? Але кремір, будь ласка, допоможіть. Ви кажуть, собі не беріть вечері трубки, але мене беріть, бо в мене проблеми, в мене така ситуація, мені треба мене, а в мене там куток цвіте в будинку, і там без опалення мені не можна, мені треба допомогти. А далі ви себе шануєте. І кожен тільки про себе думає. І, ну, не знаю, годин дві добрих я витратив на телефонні розмови, аж голова заболіла. І, ну, і мусимо обговорити, бо ми маємо їхати десь на Київ, що планується поїздочка. І ми мусимо все це обговорити, бо ж, ну, як ми не можемо просто приїхати і почати. Треба все це раніше узгодити, обговорити. Знаєте, що у нас залишилося? Їдемо ми ж додому. Хотіли сьогодні зробити. В принципі, можна було зробити, якби ці деталі лежали просто у ящику, а ми майже все розкручували. Ну, це нове. А так все те, що було. Дивіться, ці всі коліна, трійнички, скільки там було тих трійничків, коліна, американочки, все розкручували. Практично все те саме, що було, використовуємо, ну і те, що позалишалося. Але все одно я треба було відкручувати, розумієте? Це відкручували. Бачка там лад перепаяв уже, начебто перепаяв. Значить, вже трьохходовий на опалення є. Було опалення без трьохходового. Тобто, що дає котел, те йшло в опалення. М'яко кажучи, не дуже правильно, так? Ну, поліпропілен давати і в опалення 90 градусів. Я не знаю, як там було жити в тому будиночкові. Я не знаю, як вони там. Ну, і, в принципі, він котел там і не грів стільки. Не грів. Ще не знаємо, як той клапан працював, бо не було термометра. Ну, було трошки тут нюансів таких незрозумілих для мене. Незрозумілих. Залишилося по малому колу, бачимо, вже намальовано сюди, отвір посоліти, якби не телефонний дзвінок,
вже ми кроночку вже наготовлено, я тримав в руках вже шуруповерт стоїть. Вже б я посверлів би і варив би. Дзвінок нам забрав час і мусимо їхати додому. Значить, тут крану ми поставили, бо там стояв на цій трубі. На дюйм з четвертю. Звороточка вся дюйм з четвертю. Ось таке було вже їх. Ми вирішили використати, щоб не переплачувати. Це було. Це кран новий. Насос був. Насос тут. Шісточка. Трошки замало. Ну, я думаю, жити можна буде. Оце зробити. Байпаса ще немає взагалі. От звідси. І ми його так не можемо, можна напряму повезти, бо тут вікно треба піти туди, за котел, за котлом туди, поворот сюди. Вже тоді. О, і на опалення, Влад, все спаяв. Єдине, що отут під'єднати, вже робимо дюйм з четвертю. Чому дюйм з четвертю? Тому що насос 32-й, тут розходиться на дві гілочки, на дві 25-х. Ну, дві 32-х поліпропилених, але дві 25-х стальних. Я вважаю, що це буде правильно. Насос такий добрячий, хай собі будуть такі протоки добрячі. Все, значить, зустрінемося в продовження, буде нове відео. В принципі, тут вже не залишилися такі деякі нюанси, плюс проводочка і запуск. Запуск, побачимо, як він нагрітиметься в бочку. Каже, раніше не могли бочки нагріти донизу. Побачимо, як цей котел нагріє. Ну, каже, максимум, якщо добре топити, там півдня то до 50 градусів бувало, що якось давалося з ним десь догнати, і там воно ненадовго вистачало. Якось так було. Ну там керування насосами не було. Ну там був кімнати програматор тільки. Термостата не було по температурі. Цього то без термостатів працював якось так воно. Тільки по температурі води оцей працював. Він гонив, напевно, теж від температури води, поки не вихолоне бочка, то і насос гонив. Ну якось так. Все. Всім до зустрічі. Очікуйте нової серії.